Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України, генерал Валерій Залужний, як головком, як громадянин нашої держави, закликав усіх українців виконати конституційний обов'язок і долучитися до захисту нашої держави. Підтримуємо Збройні сили України, підтримуємо генерала Залужного. А це час наші сили протиповітряної оборони здають черговий іспит на військову зрілість та мужність, на відвагу та честь. Черговий ворог з літака з Чорного моря заходив у напрямку Одеської області, намагався пустити ракету для знищення цивільного об'єкта. Ракета Х-31 влучним пострілом сил протиповітряної оборони півдня України знищена. Черговий здобуток наших захисників неба. Дякуємо, хлопці. А в Чорному морі продовжують бовтатися кораблі Чорноморського флоту, які несуть на борту крилаті ракети морського базування типу «Калібр». Три надводних та два підводних човни. Тому загроза нанесення ракетного удару залишається дуже високою. Бережіть себе та своїх рідних. Також в регіоні продовжується контрдиверсійна спецоперація. Затримуються люди, чия причетність до диверсійно-розвідувального групу противника зараз уточнюється. І згодом більш детальна інформація буде повідомлена нашими спецслужбами. Дякую усім, хто поруч. Традиційно, хто долучається до оборони нашого міста і нашої держави. І вкотре кажу, що найголовніше – це наша єдність, наша сила і наша посмішка. Посмішка, яка дозволяє чорноморською люттю бити ворога. Пам'ятаємо, що Україна понад усе. Ворогові традиційно ласкаво просимо до пекла. І він чує наші побажання і йде на дно Чорного моря. Або знищується у повітрі. Або знищується на південному напрямку на Суходолі. Де наші підрозділи, які мають одеську прописку, лупцюють ворога гаряче і вщент. Слава нації! Смерть ворогам!